Небайдужі люди – такі знаходяться у кожному місті, селищі чи містечку. Вони не звикли мовчати, коли їх не влаштовує те, що відбувається навколо. Тож сміливо виходять на вулиці та вимагають реакції від влади. І що важливо, майже завжди отримують її. Про активних і небайдужих українців розповім у сьогоднішньому випуску «Голосу громади». Розпочати хочу з небайдужої громади містечка Кобиляки, що на Полтавщині. Кілька десятків людей прийшли до будівлі міської ради просити кращої долі не для себе, а для верблюда Боні, який живе у Кобиляцькому екопарку. Хоча, на думку активістів, життя – страждання тварини, назвати важко. Вони впевнені, що верблюда не годують, а також він не отримує необхідної медичної допомоги. Першою на сполох забила місцева зоозахисниця, коли побачила світлини знайомих у Фейсбуці поряд з Бонею. Через кілька хвилин жінка надіслала інформацію про знущання над твариною знайомим та друзям. Врешті-решт новина швидко розійшлася містом. Небайдужі закликали людей приступити до радикальних дій таким дописом у соцмережі. В понеділок місцеві мешканці та небайдужі громадяни йдуть до міської ради з питаннями, на які, я сподіваюсь, мер міста надасть відповіді. Прошу підтримати та змусити мера зробити рішучі кроки по рятуванню верблюда та інших тварин, котрі знаходяться в парку. Десятки людей прийшли почути відповіді міського голови. І їхня зустріч таки відбулася. Мер вийшов до громади. До слова, заздалегідь підготувавшись до візиту активістів. Тож узяв із собою і висновки ветеринарів, датовані днем раніше. Запевнив, з твариною все гаразд. Тварина годується повністю раціоном. Лікування покладено, будемо говорити, зоопарк. Буквально в вересні місяці другий буде говорити цик, там гельментики, ми будемо говорити оздоровчі заходи, буде потім. Раз у місяць людина приїжджає, дивиться. Втім, зоозахисників така відповідь не влаштувала. Вони все ж наполягають на тому, що Боня нездоровий. Тож із заявою про знущання над тваринами пішли до місцевого відділку поліції. Зараз правоохоронці проводять власне незалежне розслідування у ситуації. А небайдужа громада пильно стежить за розвитком подій та підгодовує Боню за власний рахунок. Далі ж не можу не згадати про реакцію українців на протести у Білорусі. Хронологія подій у сусідній державі з неділі не сходить з перших шпальт українських видань. Там тисячі людей вийшли на вулиці, аби виразити свою недовіру та незгоду щодо перемоги Олександра Лукашенка на чергових президентських виборах. Виразити солідарність із сусідами вирішили і тисячі українців. Першою очікувано піднялась столиця. Тут біля посольства Білорусі в Україні пройшла акція під назвою «Живе Білорусь». Звістка про збори уже звично розійшлася через соцмережі. Тож у назначений час під будівлею зібралося щонайменш 500 людей. Учасники акції розгорнули банер з написом «За нашу і вашу свободу». А також тримали плакати на підтримку опозиційної кандидатки у президенти Білорусі та проти чинного президента. Мітингувальники скандували «Живе Білорусь» і «Ганьба» та інші лозунги, які цими днями також звучать на вулицях білоруських міст. Давайте подивимось, як це було. За нашу і вашу свободу! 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 Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Люди кілька годин таким способом виказували свою підтримку та проводили паралелі з українським Майданом 2013-го. Ну і наостанок про акцію, хоч і не державно-патріотичного значення, втім дуже важливу для громади Знам'янки, що на Одещині. Адже стосувалася вона дуже болючого для місцевих жителів питання. Свинокомплекс, який знаходиться неподалік міста, робить їхнє життя нестерпним. Уже кілька років люди борються з його власником та міськрадою. Вимагають у них належної утилізації відходів і скаржаться на жахливий сморід. Містяни вже з досвідом, тож прийшли на акцію з плакатами та навіть палаткою. У ній організували пункт збору підписів до заяви президенту України. З цією ж вимогою. Люди пояснюють, терпець увірвався. У цій історії ще також зарано ставити крапку. Тож побачимо, чи звернуть увагу на громади Знам'янки представники Офісу президента.
Як бачимо, голос громади потужний. Становлення громадянського суспільства важливе завжди. Але не варто забувати, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.